цього року вже два роки, напевно, не купалися. Ну, то не знаю, я цього року. А цього року не? Не знаю, ну, зчистили, а я не знаю, якщо буде нормально, не буде грязно, то я думаю, будемо купатися. А пісок загалом? Так, іде інакше. Так, чистенько ніби. А якщо будете купатися дитинку, також будете відпускати? Ой, не знаю, можливо, якусь басейна будемо брати, туди наливати поки води чи що. Ну, я думаю, що так, да, а куди інакше йти? Нема виходу. Ну, пиво намного краще, ніж пиво, по крайній мірі. Куди два насадки. Ми не боїмося купатися, ну стан дуже плохо. Тому що не почищено, ми дуже багато трави. Якщо дитина може попасти цю траву, може запутатися. Страхіття було з водою. Але я думаю, природа справилася. Ну так саме епідемстанція ще не дала дозволу на відкриття сезону. Ну, вони ніколи не дадуть. Ну, одно время, коли воняла сильна вода, то вони купають зимою. А взагалі, їм купаються, тому що не може не знати. З води і воняють, так. Сильно боюсь. Звісно, боюсь після того случаю, який тут був, риба подохла. А вже на чистій риби не тонуть, не дохнуть. Значить, чистая вода. Лягушки, вон, размножаются. Значит, чистая.